Децентралізація схожа на пограбування. Дитячу музичну школу в одному з селищ Черкаської області обчистили в прямому сенсі цього слова. Вивезли все – від музичних інструментів до меблів. Чому зробив це районний відділ культури? За що покарана дітвора, з'ясовували наші кореспонденти. Голос співає, а ручка працює. Прошу і... Урок сольфеджо у сільській музичній школі. Не кожна міська може похвалитися такою кількістю учнів, кажуть викладачі. Зараз їх тут 64, хоча зовсім недавно було вдвічі менше. Зміни почалися, коли селище Ярки стало центром об'єднаної громади. І школа вийшла з-під опіки Катеринопільського районного відділу культури. Щоправда, місяць тому колишні шефи нагадали про себе. Все вигружали, все забирали. Все буквально, все. Я думала, хоч вішалку тут оставлять, в мене була. От, забрали вішалку. Так районний відділ культури забрав майно, яке значилося у них на балансі. Інструменти, меблі і решту довелося заново збирати кілька тижнів усією громадою. Зараз вже розжилися цимбалами, бандурою, двома баянами і трьома піаніно. Інна подарувала старий акордіон сина. Він вчиться тут уже 4 роки. Важко вийти з такої ситуації, коли... Так неочікувано. Для мене це було шоком, але вже все трошки наладилось. Директор школи розповідає, такому демаршу з боку відділу культури колектив не здивувався. З кінця вересня район двічі надсилав повідомлення про те, що має намір забрати все майно. Я начальника відділу культури просила хоча б, щоб залишили інструменти до кінця грудня, щоб ми могли хоч до канікул позайматися. Було в нас 7 фортепіано. Забрали, було 4 баяни, акордіон, це все було забрано. Усі інструменти і меблі передали у музичну школу Катеринопілля, запевняють у районному відділу культури. Адже це майно перебуває у них на балансі. А про те, що музичні інструменти у Ярках теж потрібні, кажуть, нічого не знають. У них, звичайно, це прохання, пропозиція, прохання. Це питання могло бути вирішене в їхню користь. В листах вони відповіді, реакції ніякої немає, що вони потребують цих інструментів. Продовжувати сварки з чиновниками сенсу немає, впевнені в музичній школі. Необхідні інструменти закуплять наступного року. Гроші на це у бюджеті об'єднаної громади вже закладені. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини. Телеканал «Інтер». Черкаська область.